Переселенці оглядають полтавські дендропарки, з собою взяли термос, бутерброди, інструмент і бажання прикрасити насадження. Донбасівці чекають на хризантеми, їх садять, бо вони цвітуть і восени. Природа. От вона, такий кустарничок, он многолітник, тобто сажаємо і він тут дуже довго. Переселенці вирішують саджати квіти у шаховому порядку. От этой палки, вот она палка лежит. Лариса з Луганська втратила дачу, тож хазяйнувати може тільки тут. На пару з директором парку вона контролює технологію посадки. І треба ж туди води налити, а де ми будемо воду брати? Земля влажна, ви посадите зараз цвіти теж з комом землі. Минулого року тут висадили морозець навколо нової водостічної системи. Це дозволяє фільтрувати воду, робити її тут чистою. Ми вирішили фоном запустити лінію польових і, скажімо, диких цвітів. Садівники роблять перші спроби висадити хризантеми. Це помічає Сабріна і одразу береться до роботи. Вона обстежує мішок із квітами, але там їх усі розібрали. А де цвітки? Так. Тут земля. Але все ж знаходить рослини, хоч і дивуються їхньому розміру. Сабріна виїхала із Луганська півтора роки тому. Жила в квартирах з пліснявою. Через це багато хворіла, тож мама якомога частіше виводить доньку на прогулянки. Плачет все время, она все время домой хочет, она как-то сильнее всего из нас переживает. Я просто боюсь, а у нее такого нет, понимаете, она как-то, я хочу домой. Разом із Сабріною та мадам Арина з Луганська називає квітку. Алим. А потім фантазує щодо усього іншого. Може бути, приїдуть наші внуки і скажуть, от тут моя бабушка коли-то садила цвіти, коли був окупований Луганськ і Донецьк. Нормальну роботу в Полтаві жінка так і не знайшла, хоч і гарний настрій не втрачає, а Олег прибирає водовідвідні споруди, незважаючи на те, що в нього є пухлина. Операцію будуть проплачувати, там в Києві волонтерів знайшли. Да, ну тут проблемка є, звісно, в Полтаві якась повторно зробити аналізи. Посадку майже завершили, справа лише за назвою клумби. Ну, ми коли дерево там сажали півгода назад, ми договорились, що ми не переселенці. А хто ми, Ліль, не пам'ятаєш, як ми? Дерево міра. Дерево міра. У планах і клумба миру, і квіти дружби. Головне, до старого подарунку додався новий.